Тож вітаю! Ви теж це все любите? Чашечка смачного, міцного, насиченого еспресо, коли на вулиці у такий льодовиковий період. Коли на вулицях під мінус 20, а ви п'єте смачненьке еспресо або капучино. Натискаєте кнопочку на вашій улюбленій кавомашинці і отримуєте ваш улюблений ароматний, міцний і насичений напій, який подарує вам бадьорість і який буде суперовим і дуже ароматним. Який здивує високою пінкою і буде вас радувати багатством смаку і цікавими нотками. Або ви захочете лате одним натисканням кнопочки з високою пінкою, яке солоденьке, приємне для пиття і дуже бархатне. І, звісно, воно буде трешорове і веселкове, коли кавка перемішується з високою пінкою і гарно осідає в стаканчик. Дуже інстаграмно, дуже гарно, дуже круто. Тож для цього всього треба гарна кавомашина, можна вживана, я якраз таки і пропоную, але після гарного обслуговування, після необхідного ремонту, яка перевірена і яка працює і варить класну, крутезну каву. Тож, в мене є відібрані мною бренди, відібрані мною кавомашини, які я рекомендую і перевірив на своєму досвіду. У нас сьогодні буде в огляді розділення по брендам, розділення по категоріям, тобто яка кавомашина для кого. Для просто легкого готування кавки, для любителів кавоманів, але які будуть доглядати досить складно за своєю кавоварочкою. Дорогі кавомашини, які є не дуже складні в користуванні, але які варять гарну каву. Коротше, в кожній категорії буде свої лідери, і по кожній машинці я розкажу їх легку історію і трохи подивимося, що я, в принципі, роблю з кавомашинами. Давайте з цього і почнемо. Є в мене розібрана. Підемо до робочого столу. І це в нас Miele 6160, класна німецька кавомашина, яка потребує догляду, огляду, перевірку всіх функцій. Заварний блок вже розібраний, на нього будуть встановлені фірмові ущільнення, звісно, німецькі. Оця деталь називається привід, буде розібраний, перевірений. Звісно, всі інші деталі теж протестовані. І ця машина в дуже гарному стані. За нею дивились німці, але це не завжди так. Якщо ви подивитесь мої відео, дуже багато історій кавомашин, за якими власники доглядали зовсім не так. Тож, це гарна кавомашина, існують різні, але кожна буде в гарному стані перед тим, як з'явитись на вітринці. Тож, вперед, пішли оглядати те, що має. До бюджетного сегменту в першу чергу відносяться кавомашини DeLonghi. Це італійський бренд з гарними традиціями. Це прості надійні кавомашини. Якщо ви хочете собі обрати кавомашиночку, яка просто одним натисканням клавіші буде вам готувати або еспресо, або американо, або капучино, або лате, це все про ці машинки. Існують, звісно, різні варіації, тож давайте їх і оглянемо. По DeLonghi все починається в моїй інтерпретації, скажімо так, з машин Magnifica S. Це яка оця чорненька. Це проста надійна кавомашина з ручним піненням молока панарелкою. Тобто ви підносите під цей носик стаканчик з молоком, затискаєте функцію пари і за якийсь час відкриваєте краник гарячої води. І пара в системі пінить вам молоко, виходить досить непогано. Одним натисканням готує еспресо або американо, або два американо, або два еспресо. Це символ декальцинації, тої чищення єдиного, якого потребує ця кавомашина. Заварний блок досить невеликий. Ми можемо його оглянути на будь-якій машинці DeLonghi, яка до нас ближче. Знаходиться він за бачком з водою, конкретно на цих машинках. Існують інші варіації DeLonghi, але я їх не рекомендую. Вони, чесно кажучи, якщо ми рівняємо з такими серіями, менш надійні. І краще придбати собі вже максимально надійну і просту в користуванні кавомашинку. Оцей заварний блочок ми можемо мити раз на місяць. Можемо раз на 2 місяці. Він по собі збирає дуже мало залишків кави.
то його і мити треба рідко. Так, давайте ще. На ціночках в нас різні пробіги, вони зліва, і різні роки випуска, вони справа. В залежності від цього є ціна. Оця машинка трохи дешевша, вона 8 тисяч коштує, рівняючи з тою, що ми дивились знизу, з цієї насправді 400 чашок. Показує лічильник, виглядає вона дуже гарно, я думаю, десь так і є. Єдине, що зверху будуть легкі рисочки. Хочу сказати, що це так буде на кожній кавомашинці. То люди, звісно, обережні зі своєю технікою. Але навіть якщо ви просто поставите сюди чашку, сліди лишаться. То от в цих частинах на кавомашинках часто бувають потертості. Тут вони теж є, не дивлячись на те, що кавомашинка дуже свіжа. От. В принципі, є варіації ще трохи дорожчі, якщо ви хочете ціни собі підняти, додати ціни. Отака гарнюча Magnifica S Smart. В неї такий титановий корпус, вставки титанові зліва-справа. 21 рік, 4000 пробігу. Являє собою, в принципі, ту саму, що Magnifica S, єдине, що додали кнопочку Long. Це велика чашка неміцної кави. От, якщо ви полюбляєте собі такі зробити зранку кухоль 300 мл, то в цій машинці ця функція є, вона це зробить для вас і порадує вас смакуванням. Теж ручне пінення молока, 10 тисяч ціна. Ще одна варіація DeLonghi Dynamica. В принципі, все те саме, що Magnifica і Magnifica Smart, єдине, що передня панелька зроблена сенсорною. То тут у нас еспресо, американо, велика чашка кави і великий кухоль. В принципі, так само, як на Magnifica Smart. Єдине, що зроблено на такому сенсорному дисплеї. І плюс налаштування міцності. Гарний чорний колір, 21 рік, 5000 пробігу. В цих машинах немає лічильника, це мої індивідуальні відчуття. Тобто я розбираю кавоварочку, дивлюсь, в якому стані запчастинки, і за рахунок цього можу прогнозувати, що і як. Спитаєте, чому такі гарні кавомашини змінили власників? А насправді буває по-різному. Дуже важливо оцей заварний блок після того, як ви помили, вставити в такому положенні, як він і був. Бо насправді його можна подвигати там. В нього є ніжки, їх подвинули трохи, вставили не так, і після чого кавоварка вам щось зламає. Насправді це логічно і просто. Тобто, головне це просто не забувати. По цим машинам, що тут було? На цій була інша проблема, на цій кинули каміння в кавомолку. Теж буває, дитина в домі, все, потрапила в кавомолку, сервіс-центр написав заміна, а заміна кавомолки в цій машині, хай буде 150 євро разом з роботою. Вся кавоварка нова коштує там 260. То, звісно, власник вирішив якраз за скільки? За 120 євро кавомашину і змінити у неї власника. Тут ця кавомолка доведена до гарного стану, відремонтована, повне ТО кавової системи, бо все одно це таке чищення треба. І в результаті маємо гарну кавомашиночку. Оця зверху просто ТО кавової системи, плюс ТО всього. То все ж 12 тисяч, це вже такий солідний пробіг, який підказує, що кавомашинки треба очищення і заміна ущільнень в кавовій системі. Magnifica Smart просто ТО кавової системи, бо рік свіжий, вигляд гарний, кавомашина в житті багато чого не бачила. Dynamica Plus то саме, ТО кавової системи. Так, поїхали ми далі. Давайте, наступні в нас DeLonghi з автокапучино. От дивіться ситуацію. Насправді DeLonghi один з тих брендів, який до автокапучино часто не додає автолати. От два напої називаються однаково, в принципі, плюс-мінус дуже схожі, але чомусь DeLonghi один такий напій дозволяє, а інший ні. І в бюджетних машинках іменно так і є. Тож, почнемо. Давайте з цих двох наших героїв. Це моделька Magnifica S Cappuccino, якраз один молочний напій капучино, плюс можливість пінення молока без готування кави, якщо ви 2 рази натискаєте цю кнопочку. От, в принципі, як на дорогих Magnificах, то саме еспресо американо, 2 еспресо до американо. У нас 15 рік, 11 тисяч пробігу, 9 тисяч ціна. Теж повне ТО кавової системи, мийка. Та, в принципі, наче і все. Тут у нас
Моделька 23450 17-го року, 11500 ціна. Вона йде з коробкою навіть, то люди зберегли все теж ТО-кавової системи, перевірка всіх функцій. І машинка тепер стала нашою. Так, хто в нас ще? Аутентика. Конкретно ця аутентика вже має лате і капучино, але цей екземпляр був після серйозного ремонту, то власник вважав себе майстром, скажімо так, і спробував змінити багато чого в кавомашинці. Після цього ця машина на 50% вже нова. Нова в смислі, що з запчастини з іншої каварочки. І заміна плати була також. Так, моделька 23450 20-го року, 5500 пробігу. Це вже з більш-менш свіжих років. Якщо ми рахуємо все ж з 15-м і 17-м. Ця моделька йшла без молочника. Молочник її поставив інший, і в принципі, наче і усе. Тобто кавова система, звісно, як звичайно, потребувала очищення, бо 6 років для DeLonghi, це обов'язково. Так, потім така бюджетна пропозиція DeLonghi Primadonna S за 8000 12-го року, 20 тисяч пробігу. Зверніть увагу, як довго ходять DeLonghi. Ця модель може і лате, і капучино готувати. Достатньо складна внутрі, 3 електроклапана, там система молочна досить серйозна. Тобто на ті роки топ лінійки. Але варто рахувати, що кавомашинка вже в нас скільки? 14 років, це вже срок, тому вона і недорога. Давайте тепер до наших часів. Що в нас є? Є отака гарна Primadonna Eva, це послідовник нашої Primadonna S. Теж ця машинка вся в металі. В цій, як на диво, пробіг 1000 чашок. 18-го року вона. Можливо, дивіться, я все ж вважаю, що цей пробіг максимально відповідає дійсності. Оця решітка на цих машинах дуже полюбляє бути затерта. Тут, не дивлячись на те, що машинці, скільки там, 8 років вже, вона виглядає так гарно, що, скоріш за все, цей пробіг або вірний, або максимально підходить до правди. Такі машини, конкретно ця модель, дуже рідко попадається з таким пробігом. Тобто ціна, в принципі, не дешева. Потім Dynamica Plus 18-го року, сучасна модель з кольоровим сенсорним дисплеєм, лате капучино, всіма напоями і також блютузом. 5500 пробігу. Гарний стан. Єдине, що отут під носиками буде рисочки. В принципі, цю панельку я замовив, вона буде за 10 днів. Привезуть її з Німеччини, тоді, звісно, заміню і буде все гарно. Але наразі так є. То, якщо оберете цю, звісно, вона буде гарна, але за 10 днів. Так, далі. Взагалі, сучасна Magnifica Start. Внутрі всі технології DeLonghi сучасні, новий молочник. І зверніть увагу, молочник новий, він не кращий, він здешевлений. То майте на увазі, що він задуманий в такому стані, що його треба з часом міняти. На цих машинах цей молочник буде потребувати частіше заміни, ніж на класичних. Легкість здешевлення по корпусу, як то тут відсутність хрому, якщо ми рахуємо з динамікою. Сам корпус з більш дешевого пластику, більш гулкого. Але при тому капучино одним натисканням, еспресо, кава, гаряча вода. Регулювання міцності. Ці машини нові коштують десь 19-20, вживані, майже нові. Ця з 3000 пробіг 14 тисяч і 1000 пробігу, 24 рік, 15 тисяч. Такі цікаві пропозиції. Потім Primadonna Soul, Super DeLonghi сучасного покоління, великий гарний сенсорний дисплей з дуже яскравою гарною анімацією, фірмова кавомолка з пласкими жорновами, хоч і металевими, фірмовий молочник з можливістю заливання, не знімаючи його. Потім там зміняється конектор на молочнику, та частина, яка з часом може забиватися. Тут вона зроблена змінною. Вентиляція зроблена внутрі корпуса і фірмовий бойлер для пінення молока. То ця машина класний комбайн, яка все може. Тобто багато напоїв, багато чого додумано. Зроблено легкоз'ємний передній диспенсер. Це частинка, яка видає каву. І на звичайних DeLonghi ця частинка вбудована в кавомашину. Вам треба розбирати її, щоб почистити. В цій ви можете легко його зняти і
час від часу доводити до ладу. Я забув звичайна динаміка з чорно-білим дисплеєм, 11 місяць 2019 року, 3500 пробігу, 13500 ціна. В сріблястому кольорі кавомашина, яка є золотою серединою по функціоналу, бо є і українська мова, і окремо на кожен напій налаштовується і міцність, і об'єми кави і молока, якщо, звісно, напій з молоком. От. Класно. На основі неї зроблена динаміка плюс з кольоровим дисплеєм. От, але ця набагато дешевша. Ну і кавомашини Saeco. Це колись кольори, царі, які командували всім кавовим світом. Але після цього Saeco придбав Philips, який почав здешевлення, і це здешевлення було переможено китайцями. Тобто сучасне Saeco і Philips це зовсім не то саме, яке варто уваги зверніть. От. Але в мене є класичні старенькі модельки. Звісно, якщо хочете зекономити, ціна їх буде, звісно, набагато дешевша, ніж у конкурентів, як то DeLonghi тих самих років. От. Маємо внизу Saeco Intuita, вона, в принципі, 4000, 11-го року кавомашиночка. Просто кавомашина для просто кави. Той, хто знає конструкцію Saeco, зрозуміє, як користуватись там. Миємо заварний блок, натискаємо кнопочку і машинка наша працює. Xprelia 7500 з молочником, 5500 без молочнику, 13 рік, 15 тисяч пробігу. Grand Barista, топ-модель на всі часи 15 року, 23 тисячі пробігу, 8500 ціна. І давайте вище дивитись. У нас більш цікаві Saeco модельки. Pica Barista 16 року, 8000 пробігу, 9000 ціна. Модель, яка, в принципі, являє собою досить цікаве придбання. Тобто не можна сказати, що вона гірша, ніж будь-який сучасний Philips, який коштує там 30 тисяч. Всі ті самі функціональні особливості є. От яка починає одним натисканням. І ця моделька так понадійніша буде, ніж сучасна. Xelsys, великі моделі з великою металевою рамою, сенсорним керуванням, топ-модельки десь 2010 року. Ця модель 2014 року 10 і 2015 року теж 10 тисяч. Як варіацію бюджетним моделям ми віднесемо ще Siemens. Вони з досить слабкою електронікою, досить слабкими деталями, але ці моделі значно дешевші, ніж інші. 18 рік 5000 пробігу, 7000 і 16-й 6,5 тисяч, 10 тисяч пробігу. В принципі, варять нормальну каву, в принципі, якийсь час працюють, але дуже бояться перепадів напруги. В принципі, свого покупця мають. Тобто, дивлячись на їх ціну, вони їм відповідають. Тобто, лате капучино одним натисканням, гарний дисплейчик, досить легке керування. Але, звісно, машинки не навіки. Наша подорож тепер приходить до кавомашин для кавоманів. Це пристрої, які повністю відповідають назві кавомашина. Кавомашина – це річ, яка буде вам готувати з кавового зерна суперовий напій. Міцний, насичений, але, звісно, якщо ви досипите дорогу каву, ці машини зможуть її розкрити. Більш бюджетні кавомашини трохи не про то. Тобто, не будемо рахувати, що бюджет – це вибір кавомана. Кавоман завжди витратить всі кошти на апарат, який буде, можливо, не дуже надійно працювати, але при тому витисне вам максимальний смак. І ці моделі в нас це Меліта, це Нівона і це Міле. Тож, Міліти в цьому наборі являються дизайнерськими, вони гарні, але по всьому вони трохи більш складні в користуванні. Вони дозволяють собі іноді робити відбій готування, мало зерна насипалось, багато зерна насипалось, тобто складно працювати у кавомашинки, інші ситуації. Нівони. Вони по дизайну трохи нижче, вони не настільки гарні, але більш програмно продумані і працюють трохи надійніше, тобто не так часто роблять відбій готування. Міле ще трохи більш надійні і більш гарні, але Міле дорожче. Тож давайте з Міле почнемо. В мене в Міле є 3 варіації. 6-та серія 6160 в такому кольорі і в такому. 22 рік 3300 чашок 23 тисячі і 20 рік 5500 чашок 27 тисяч. На сріблясті є невеличка рисочка, тому вона хоч і свіжіша, але трохи дешевша.
П'ята серія, 17 рік, 4000 пробігу, 13500 її ціна. П'ята серія чим відмінна, там трохи менше функціоналу, бо в цих моделях там взагалі супер Wi-Fi, який можна керувати з будь-якої точки світу через телефон, запустити собі кавоварочку на готування. Багато автоматичних програм цікавих по собі, як то готування різних чаїв, різна температура для них. Звісно, Flat White, звісно, лате капучино. Тобто всі функціонал там є, плюс фірмова молочна система, яка може продуватися, не знімаючись з молочника. Тобто навіть якщо ви будете тримати цю трубочку в тетрапакі, допустим, натиснете продувку молочної системи, через ці дві трубочки вода входить і виходить, не попадаючи вам в стаканчик. Всі інші машини продуваються завжди в піддона. Тобто якщо у вас під'єднаний якийсь контейнер, треба цю трубочку дістати, поставити в піддончика і натиснути продування. Так, мілі ми пройшлися. Так, ну давайте міліти подивимося. Міліти подивимося з недорогих. От у нас по центру це поріста моделька. Поріста від слова чистий, то вона, в принципі, нам готує просто каву, просто американо, просто еспресо. Там досить великий заварний блок, з яким треба бути ніжним. Він з часом, якщо його не промивати, може зломитись. Тобто, будьте обережні. Але ці машинки максимально дешеві і в своєму сегменті дарують максимальну якість кави. При ТО потребують заміни дренажника, що й було зроблено. От. Плюс чищення системи. 19 рік, дві штучки, чорний і сріблястий колір. Потім старшого року, 2009-го, моделька Bistro. 4,5 коштує, 10 тисяч пробігу. В принципі, то саме, що поріста. Єдине, що збоку є фірмовий венчик-капучинатор, тобто ви можете собі збивати молоко. От. Плюс трохи більше налаштування міцності. От. Ще вище класом у нас модельки Varianza і Passione. Це модельки в такому невеликому компактному корпусі з українською мовою, з багатьма напоями. Їх наче 12, то як то Flat White, Cappuccino Latte, там все є, плюс американо, еспресо. Готують міцну каву. В варіанті є фірмовий бункер, який на кожну порцію буде вам відсікати необхідну кількість зерна. Так, з мінусів. Ці дві машинки мають досить компактний корпус, який потребує десь раз на рік розбирання і миття, бо збирає на собі плісняву. Кава, ви знаєте, натуральний продукт, і з часом, як все, буде пліснявіти. Так, далі в нас барісти. Барісти – це взагалі найкраще, що ми маємо від Міліт. А конкретно Barista TS Smart. Моделька з фірмовим бункером на дві половинки з автоперемиканням. Ви собі кожен напій налаштовуєте на окрему половинку бункера, то можете молочний напій пити з одної кави, еспресо американо з іншої. Але не забувайте, що посмаження повинно бути однакове, не можна сипати темну каву в один бункер, а світлу в інший, бо кавомолка у нас все ж таки одна. Плюс є в нас Bluetooth. І кавомашина. Кавомашина класна, з гарним дизайном. Маю різні роки, різні пробіги. Давайте швиденько пробіжимося від бюджету. Це у нас 18 рік, 11 тисяч. Ця модель була повністю перебрана. Вона була в дуже такому серйозному стані. Там багато чого замінено. Навіть, можна сказати, пів кавоварки. І тому така, в принципі, бюджетна ціна. Наступна. 20 рік, 10500. В цій теж був досить брудно внутрі, тобто цю машину теж якийсь великий період не обслуговували. Плюс будуть невеликі сліди по корпусу. От. Але за рахунок цього теж невисока ціна. І в принципі 10 тисяч це для них невеликий пробіг. Після цього ці машини ще слугують досить довго. 10 місяць 2018 року 17 тисяч, 10 тисяч пробігу. Стан трохи кращий, ніж в цієї. От. Теж гарний варіант кавомашинки. Далі маємо 18 рік, 2000 пробігу, 19 тисяч ціна. В пробігу, в принципі, відповідає, виглядає гарно. Невеличкі рисочки можуть бути по корпусу. Ну і оця гарна 500 чашок, 11 місяць 2019 року, 23 тисячі ціна.
І плюс дві модельки ще. Я робоча, на якій я вам при старті готував каву. Це 19 рік, десь 1008-9 пробігу. Я на ній готую своїм клієнтам смачнющу каву. Працює гарно, звісно, себе внутрі обсипає, як всі міліти, дуже серйозною порцією кави. Це якраз особливість цих машин. І великий заварний блок, який потребує постійного миття раз на тиждень, бо буде з ног до голови обсипаний кавою. Обов'язково діставайте його і мийте. От в нашій барісті буде знову ж таки отут, в цьому місці, як на нашій мільки, привід. Ця річ, де ходить оця деталька, дренажний клапан. Тут теж буде збиратися кава, це теж обов'язково треба мити раз на місяць, знімати накладочку, проливати водою. Коли це ви будете робити, будуть працювати довго. От ще один герой мого відео, 500 чашок по лічильнику, звісно. Насправді, я думаю, 1005, 12 місяць 2018 року. В гарному стані каварочка, поставив їй нову кришу блискучу, виглядає дуже приємно. Тепер вона, чесно кажучи, на свої 500 чашок виглядає так точно. Повернемося далі до Nivon. Це кавомашини для кавомана, які не дійніші за міліту, але виглядають трохи більш квадратно, скажімо так. Такий серйозний, непростий дизайн. Ви полюбляєте бізнес-стиль, Nivon вам дуже підійдуть. Вони такі серйозні чоловічі прилади. В принципі, з дуже продуманою конструкцією. Починається наша лінійка Nivon з цієї моделі 520. Там тільки символьний дисплейчик, ручний капучинатор, але технології, як заварний блок, дренажний клапан, всі ті самі. Тобто кавомашина варить крутезну каву, але з трохи ускладненим керуванням. 21 рік, 5000 пробіг. Потім класична 8 серія 15-го року, 30 тисяч пробігу. Уявіть собі, ця кавомашина попрацювала в своєму житті вже в досить нормальному стані. 8 тисяч її ціна, кольоровий дисплейчик з керуванням джойстичком. Потім золота середина всього 7 серія. Це в нас 779 в білому кольорі, 20 рік, 5,5 тисяч пробігу. Всі функції є: предзмачування, Bluetooth, купа напоїв, налаштовування власних напоїв, автолати, автокапучино. Звісно, обов'язково миття дренажника і заварного блоку, як на всіх Nivonах. Потім далі по лінійці дві сучасні 7 серії, 796 в білому кольорі, 21 рік, 7,5 тисяч пробігу, і 790. До 790 додав датчик зерна в бункері, який не йде з заводу, і ущільнювач поролончастий теж в бункері зерна. 24 рік, 2700 чашок, 22 тисячі ціна. Сучасна 8 серія, 21 рік, 5,5 тисяч пробігу, 18 тисяч ціна. Все те саме, але це бізнес-лінійка. Трохи додатків, як то датчик води в піддоні, датчик відкриття кришки, плюс готування 2 молочних напоїв одночасно. Гарячих. До речі, ці машини варять молочні напої гарячіше за міліт. Сучасна 8 серія, моделька 8103, фірмовий новий заварний блок, фірмові внутрішні частини. Моделька розрахована, щоб працювати довше, надійніше, не потребує такого постійного миття, але все ж я його рекомендую. Новий заварний блок, любить собі зібрати кавки, але дренажний клапан вбудований в блок. То частково покращили, але не кардинально, при тому кавомашина готує круто. Вже підкоректував її, пробіг 500 чашок, 23 рік, 38 тисяч ціна. Моделька Nivon 970 з крутезним великим дисплеєм, фірмовим мотором перемиканням для молочних напоїв, купою вбудованих налаштувань, класним керуванням. Готує класну каву, може підходити як для офісу, так і для індивідуального користування. Має підсвітку бочка, 19 рік, 5,5 тисяч пробігу. Готує класні напої, готує гарні молочні напої. То це такий суперкомбайн дорогої кавомашини. Бізнес Сегмент Nivon, моделька 1030. 19 рік, 8 тисяч пробігу, 25 тисяч ціна. Тут дві водяні системи, то за рахунок цього кавомашина працює швидко. Тобто, якщо ви собі в офісі маєте велику кількість людей, 20 і більше, то ця машина за рахунок своєї швидкості не буде створювати черги,
коли зранку всі хочуть попити смачної кавки. А ця машина таку каву готує. Кавомашини бренду Юра. Юра – це про надійність, про великі роки користування і гарний, класний смак кави. Ці машини вбирають в собі все, але, звісно, вони коштують дорого. То, якщо ви вкладете в них серйозні кошти, ви отримаєте класний апарат на довгі роки. Починається все, наша подорож, скажімо так, з недорогого сегменту. Давайте. Машина навіть 2004 року, 6 тисяч ціна, 30 тисяч пробігу, має вже сенсорне керування, а з бокового носику може нам готувати каву. Це дуже круто. Тобто на ті часи тут у нас капучинатор боковий, звідки виходить піна. Ну, звісно, каву треба все ж готувати спереді. От. Потім моделька J5 2008 року, 21 тисяча пробігу, 6,5 ціна. Тут єдине, що є скол на піддончику, не без цього. От. Але по-іншому строчний дисплейчик, теж боковий капучинатор і машина, яка працює руками, і 21 тисяча пробігу для неї це нічого. Ці машини ходять і по 100 тисяч також. Потім моделька J9 III в різних варіаціях. 10 рік 20 тисяч пробігу, 10500. 15 рік 25 тисяч пробігу, 10. Єдине, що тут нема оцього капучинатора, бо ця річ досить дорога. От, наразі в наявності її немає, вона коштує щось під 100 євро аж. Тому ця машина дешева, і якщо ви собі хочете апарат для просто готування кави, як варіант дуже-дуже. Кольоровий дисплейчик, всі налаштування тут є. Тобто крутезна, цікава. Ще дві варіації цієї ж моделі вже в повному наборі. 15 рік 20 тисяч пробігу також 13 500 коштує. І 16 рік 8 тисяч пробігу 14 тисяч. Серія, як завжди, є дизайнерською. І от більш осучаснена моделька J9.3 17-го року. J6 називається, 14 тисяч пробігу, 21 тисяча ціна. Вже дозволяє докупати Bluetooth, щоб мати керування через телефон. Більше напоїв, більш логічні оці носики, тобто на 9.3 ви дуже часто могли оцим піддончиком їх зломити. Тут вони більш міцні, плюс зроблений вихід гарячої води на передньому носику. Тобто ця моделька може робити правильне американо. Тож з бюджетного сегменту Micra Юра 2014 року 10 тисяч пробігу. Вона в нас з зменшеним заварним блоком, але вже йде з автокапучино. Тобто такий невеличкий апарат. Якість кави, звісно, не максимальна, був в великих Юра більший заварний блок, але ця так-то і дешевше. Сучасна серія Юра – це сучасні кавомашини, які випускаються з легкими покращеннями і досі. Це Е6 і Е8. Е8 йдуть з такими носиками автокапучино. Тобто ви сюди підставляєте стаканчика, обираєте молочний напій, молочко підсасується через трубочку з будь-якої ємності, і звідси ви собі отримуєте гарне капучино або латте. Так, це моделька 17-го року 20 тисяч пробігу, Е8, то з автоматичною молочною системою 15 тисяч ціна. Е6 15-го року 20 тисяч пробігу, 12 тисяч ціна. А тут всього 4 напої конкретно на цій моделі. То еспресо американо, пінення молока і капучино. І Е80 свіжіша 20-го року, 4600 чашок пробігу, 23 тисячі ціна. Ця моделька є покращеною версією цієї, хоч виглядають вони однаково, але ця свіжіша по поколінню. От. Гарна, домашня, можна точно рекомендувати. І є 6 покращеної другої варіації. Тут же у нас 8 напоїв, то є там наче лате, капучино, такі напої, плюс еспресо, допіо, можливо. Загалом набагато краще, ніж в той версії. 21 рік, 4700 пробігу, 15 тисяч ціна. З мінусів затерта назва, наскільки це важливо, як на мене, взагалі ніяк не важливо. Плюс ці машини при перевезенні люблять оці виступи, тобто крючочки води бити. От я їх встановив. Як міг, звісно, я не художник. Отакі гарні машини, але готує вона потрясно. Просто оця машина готує таке еспресо, яке я знімаю у усіх відео, і можете подивитися, вона
апарат достойний. Якщо ви поціновувач класного напою, це є 6 серія, дуже вам підійде. Потроху завершати наше відео. Це в нас бізнес-модель Юсео Каоліка 19 року, 15 тисяч пробігу, 12 тисяч ціна. Великі бункера води і зерна, можливість під'єднання до водопроводу, великі кнопки, швидке готування, то якраз те, що треба від Seiko. То якість кави, яке воно готує, не дуже, дуже, допустимо, хай буде середнє. Але невеликий розхід зерна, легкість користування, все це про цю модельку. Air Coffee Joy 18-го року, 10 тисяч пробігу. Теж автолате, автокапучино, еспресо, американо, невелика кількість зерна на порцію, яке воно захватує. Ця модель розрахована на взагалі там промислові в кількості готування кави. Не дивлячись на компактний корпус, внутрі це серйозний, дуже дорогий апарат. Так, сьогоднішній наш огляд ми будемо потроху завершувати. Ці кавомашини наразі є в наявності, але, звісно, їх постійно купують, постійно міняється асортимент. Якщо вам треба щось особливе, так, теоретично можливо це привезти, але загалом я намагаюся підтримувати асортимент кавомашиночок, які є, поновлюючи їх тими самими моделями. Під замовлення з цим складніше, чесно кажучи. Якщо ви смілива людина, готові довго чекати, звісно, можна щось знайти, але готуйтесь там 2-3 місяці, може навіть більше, якщо ви там забажаєте щось собі оригінальне, як то дорогий ріжок за великі кошти. Теж можливо. Також є хімія в наявності для чищення кавомашиночок, є гарне зерна, яке я порекомендую для кожної кавоварки індивідуально. І якщо якісь запитання, звісно, пишіть в коментарях, я вам підкажу. Тож так, дякую за увагу, до побачення. Якщо щось цікаве, то пишіть на Viber або в Telegram. До побачення.